Росія, виступаючи в ООН, упивається своїми промовами і спотворює реальність. Ніхто не може підігравати цій пропаганді. Про це під час засідання Ради безпеки ООН заявив представник Албанії Ферід Ходжа. Росія відверто завантажує Раду безпеки ООН безглуздими пропагандистськими заявами. Це вже четверте або п'яте засідання Ради безпеки ООН, скликане на запит Росії, під час якого жодна з заяв ініціатора засідання не виявляється правдивою. Дипломат наголосив, що результат цих засідань постійно виявляється нікчемним. Зокрема, представник Албанії зауважив, що в ООН уже втомилися слухати про брудні бомби, бойових комарів, голубів та інші вигадки країни-терористки. «Я ставлю питання, що Раді безпеки більше нема чим зайнятися?» – обурився чоловік. Албанський дипломат додав, що Радбез ООН не може підігравати самобутній російській пропаганді, якою сама Росія впивається. Напередодні РФ вкотре поширила порцію фейків про нібито наявні в Україні біолабораторії. Також звинуватила США у тому, що американці нібито запатентували дрон, здатний розповсюджувати заражених небезпечними вірусами комарів.